Усім привіт! З вами програма Hello Body. Мене звати Кравченко Маргарита. Я є хореографом, фітнес-тренером та тренером з напрямку стретчинг. Сьогодні ми з вами виконуємо вправу на руки з гантелями. Багато хто забуває про таку важливу частину тіла, як жіночі руки. Але вона так само важлива, її важливо проробляти, важливо виконувати вправи. Вправи є різноманітні і важливо приділяти цьому увагу. Бо якщо ви приділяєте увагу всьому тілу, а забуваєте про руки, це виглядає, не досить. Далі. Першою вправою у нас буде жим гантелей догори. Обов'язково ми тримаємо гантелі на 90 градусів. На видих ми підіймаємо догори і опускаємо. Виконуємо 15 таких повторів. Раз. І донизу. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім, ще п'ять, і чотири, три, два, один. Добре, якщо ми хочемо задіяти плечі, нам необхідно виконувати ту саму вправу, але робити акцент саме на них. Для цього ми опускаємо руки нижче 90 градусів і гантелі торкаємося плечей і виконуємо також 15 раз вниз. Ви можете трохи відпочити, 3 і вниз. Ще 4, 5, 6, 7. 8, 9, вже відчуваються плечі не так, як у першій вправі, тому що акцент ми робимо саме на них. І у нас залишилося 3, останні 2 і 1. Добре, опускаємо гантелі донизу, розслабляємо руки. Наступною вправою ми будемо робити вправу французький жим. Для цього ми можемо взяти одну або дві гантелі, як вам буде зручно. Двома руками беремо гантелі, заводимо за голову. Обов'язково наші лікті не дивляться по сторонам, вони дивляться виключно вперед. Ноги на ширині плечей. І ми виконуємо жим догори. Два. Три. Також робимо 15, 4, ще 5, 6, в нас дуже добре працює трицепс, 8, 9, 10, останні 5, 4, обов'язково слідкуємо за ліктями. Два. Один. Добре. Ми вже виконали з вами 3 вправи. Відчуваємо руки. Для наступної вправи нам потрібно буде 2 гантелі. Це вправа так зване кувшин. Для її виконання нам необхідно ось саме мізинцем підняти 2 руки догори. Наші коліна, вони м'які, корпус нахилений попереду, і ми виконуємо розведення рук по сторонам. Також, якщо важко, ми можемо робити одну руку, потім іншу. І так ми виконуємо 15 повторів, але 15 повторів на кожну руку. І виконуємо. Один. Ще. Два.
три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І залишилось п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Добре. Основні вправи ми завершили. А зараз, я думаю, усі в дитинстві бачили, як хлопці грають в лісенку. І от саме з гантелями ми можемо зробити таке змагання. Для цього ми будемо виконувати з вами жим догори, вертати руки на 90 градусів і зводити їх перед собою. Таким чином ми виконуємо 10 догори і зменшимо 9 сюди. Поїхали. Догори. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Добре. Тепер 9 перед собою. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. І вісім догори. Але нам не можна зупинятися, тому що все доведеться робити спочатку. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Добре, сім. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вже майже половина. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. І п'ять. Чотири. Три. Два. Один. Чотири. Зовсім скоро ми завершимо цю вправу. Добре. Три. І два. Раз. Два. І повільно один. І розгибаємо руки. Опускаємо. Руки у нас пропрацьовані добре. Виконуємо їх розтягнення. Добре. Тягнемо руки. Після кожного фізичного навантаження необхідно розтягувати м'язи, щоб потім у нас хоч і була так звана кріпотура, але вона була менш відчутною. І тягнемо трицепс. Добре, заводимо руку. Виконуємо пружиністі рухи. І затримуємо 10 секунд. Добре. І інша рука. Також пружинимо. Є. На цьому наше тренування підійшло до кінця. Ми виконуємо вирівнювання дихання і догори, і потягнулися, і вниз, і добре ще догори, потягнулися, повільно вниз. Залишилися внизу і виросли через округлу спинку. Я думаю, ви точно запам'ятали, що необхідно робити вправи на рельєф рук, щоб вони були гарними,
щоб ви, дивлячись у дзеркало, бачили не тільки витончене тіло, а ще й гарні, рельєфні, дивовижні руки. З вами була програма «Hello Body». До зустрічі!